Привіт, мої чарівні. Запитання, знаєте, врасплох. Як мені бути енергійною і не починати ранок, як ти, з БАДів, суплементів? Чесно, я тобі можу сказати, що на сьогоднішній день, я би сказала, що і для себе особисто я не знаю як, бо я розумію, для чого вони і як вони допомагають. Але якщо вже така ситуація і ти не вживаєш жодних БАДів, почни свій ранок з правильного, корисного, збалансованого сніданку. І обов'язково, щоб в тебе були і білки, і жири, і вуглеводи. І не урізати кількість жирів. Бо багато жінок беруть собі обезжирений творог, обезжирений йогурт, 0%. Це помилка. Беріть хорошу жирність, бо це робота ваших внутрішніх органів.